OMTV.ua, про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Цей кейс Андрій Андрійович складається з такого, знаєте, ну він виглядає як трикутник, тобто з одного боку, так, акт геноциду проти цивільного населення, тобто мирна Вінниця, в яку влетіли ракети з Чорного моря. Багато загиблих, світла їм пам'ять. З другого боку, ми розуміємо, що тоді завершились стамбульські перемовини щодо зерна і доступу до трьох наших портів, так би мовити, під конвоєм кораблів НАТО, турецьких кораблів, які би мали демонструвати, так би мовити, для всіх сторін всю серйозність цього процесу. І водночас інша частина цього трикутнику – остання – це заява заступника Лаврова, який дає такий сигнал. Тобто, з одного боку, ну, доволі дивно говорити про якісь там, не знаю, спроби наводити переговорні мости, а з другого боку, бити по Вінниці. Як це так? Мені кажеться, Денис, що це кажеться? Мені кажеться, вже очевидно, що йде дуже серйозна внутрішня боротьба в бункері, на самому верху воєнно-політичного руководства. Во всякому випадку, вона відчувається в інформаційному полі. Ну, от сьогоднішнє событие, ну, як можна предлагати мирні переговори і убивати мирне населення там десятками? Причому это же обсуждается в каналах. Вот есть такое животное женского пола, ее называют Маргарита Симонян. Она выступила как бы с оправданием и даже с горячей поддержкой убийства Винницы. Она сказала, вот я специально интересовалась Министерством обороны, мне объяснили, да, первая же версия была, что ударили по какому-то военному объекту. Нет, оказывается, ударили, она говорит, по дому офицеров Винницы, в котором в это время собирались все местные нацики. Вот такое было объяснение. Ну, непросто. Все решилось в последние два дня. Вот эта работа Хаймерсов. Да и еще, вы знаете, какая ирония судьбы. Вот этот военный преступник Путин, помните, развалившись, крестится, он говорит, да мы еще ничего не начинали. Это Украина еще ничего не начинала. Ей достаточно было только два дня. Сколько там Хаймерсов сейчас? 12, по-моему. 19, здається. Ну, ми справжнього числа не знаємо, так? Тобто оперуємо такою доступною інформацією, але основне ще, які снаряди, які ракети. Дюжина где-то, да. А если через несколько недель будет 50, 60, то как видоизменяться миролюбивые предложения господина Руденко? Нет, ну это... Я узнал об этом совсем недавно. Я еще не успел отследить за реакцией в российских сетях. Я представляю то, что там творится. Это признание поражения, конечно. Вони тестують сирени, але при цьому засекречують інформацію про укриття. Там же ж їхні люди, які депутатами називаються, кажуть там, що вони нібито якісь ліберальні. Ну, москалі є москалем, це неважливо. То офіційна відповідь від Московської думи цієї про те, що ми не будемо розголошувати інформацію про укриття. Як це, як одне з іншим в'яжеться? Ну, ви знаєте, от ви задаєте таке питання, що дати такий, знаєте, такий психологічний аналіз вчинків от таких безглуздих, непослідовних росіян. З цього приводу, ви знаєте, ви на слушну думку мене наштовхнули. Свого часу я обіймав посаду не тільки служив головного управління розвідки, а ще в соціально-психологічному управлінні. І моїми книжками були настольні книжки різних психологів. Чезар Ламразов, Карл Янгат, Зігмунд Фрейд, Карл Густав Юнг. Є така наука – етнопсихологія, яка вивчається різницю вчинків різних етносів, але в однаковій ситуації. І от ви ж пам'ятаєте вислови російських філософів «умом Росію не понять». Аршином її не змірять, да? Це Некрасов таки казав. А от що з цього приводу каже, наприклад, академік Амосов. И він каже, що Росія ніколи не буде развита. Это не тот народ. Любой союз України з Росією нецелесообразен і вообще убийствен в економічному плані. Понимаю? Вот я, русский до мозга костей. Это я и я сын своего народа, я гражданин Украины, живу в Киеве более 49 лет. Здесь мои ученики и так далее. Жена украинка.
Интересы Украины – это мои, но я в то же время русский по языку, по культуре и так далее. И вот Россия мне близка. И вот он говорит, что Украина только выиграет в конечном итоге, а вот Россия, боюсь, может проиграть окончательно. Це каже уже не українець, не якийсь там, скажімо, наш патріот і так далі. А от скаже, що каже Салтиков-Щедрін. Якщо русським предоставить вибрати собі предводителя, вони вибирають самого лживого, подлого, жорстокого, вместе з ним убивають, грабять, насилують, а впоследствии всю вину свалюють на нього. Спустя время церковь провозглашає його святим. Це каже Салтиков-Щедрін. Розумієте? Далі. От що каже з приводу Ільїн, російський філософ, що Росія – це саме, ну, він говорить, мерзка страна во всій мировій історії. Методом селекції там вивели чудовищних моральних уродів, у которых само поняття добра і зла вивернуто наизнанку. Всю свою історію ця нація барахтається в дерьмі і при этом делает і пытается потопить в ньому весь мир. Це російський філософ. Философ Ильин, 1882-54 рік. І далі. А от Никулин, російський письменник, воспоминання о войне, він пише. Надо думать, это селекция русского народа. Бомба замедленного действия. Она взорвется через несколько поколений в 21 или 22 веке, когда отобранная и взлелеянная большевиками масса подонков породит такое же поколение себе подобных. Ну як? Це кажуть росіяни, філософи, кращі сини свого народу. Не Бандера, не Коновалес, не Зеленський, розумієте? І от все це збувається, ви розумієте? Тобто ми живемо поряд з такою популяцією людей, які називаються російський народ, де відбуваються отакі жахливі речі. Вони так носять масовий соціально-психологічний характер. От. І от ми пожинаємо ці плоди, нам випало велике нещастя жити по сусідству з отаким от народом і захищати всю Європу від оцієї експансії, від цієї російської дурі, от цю Росію умом не понять. Розумієте, і яка вибирає собі подонків керувати своєю державою. Тобто питання носить чисто соціально-психологічний характер. Як тут виходить з ситуації? Я, наприклад, вважаю, як офіцер спецслужб, що має відбутися щось. От зверніть увагу, на Гітлера було 14 замахів, а на Сталіна – жодного. І це при тому, що Гітлер був при владі 12 років, а Сталін – 30. Сталін знищив десятки мільйонів людей. А Росія його любила, цар-батюшка, Сталін, великий наш вождь і так далі. Це етнопсихологія цього народу. Ви розумієте? Який буде терпіти, сам вбивати, нападати на інші народи, створити їм проблеми, от як нам, українцям. І це велика трагедія, що ми виявилися їхніми сусідами. Але і велика місія за захистити весь світ, і, ну, в першу чергу Європу, від оцієї російської експансії. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.